Давайте Сос. поможемо Юліані знайти цю водку. It begins to tell round midnight, round midnight. Всім привіт, мене звати Юліана. Сьогодні на моєму каналі буде відео з Ксенією. Привіт. Ксенія часто появлялася в моїх відео влогах і дуже часто була оператором для моїх відео, так що сьогодні ми вирішили зробити цікаве відео взагалі в інстаграмі. І я і Ксенія раніше вам писали, що буде такий question and answer, але в кінці ми знімали його 2-4 рази. І просто ми вирішили, що це вже буде не настільки цікаво, що ми будемо четвертий чи в третій раз відповідати на ті самі питання. Я вже всі відповіді на питання. Так само, просто це вже, ну, серйозно, буде не дуже прикольно. Не завжди у мене на каналі є відео на таку тематику, але сьогодні я буду робити макіяж Ксені. Ксенія віддає своє лице мені в оренду на час відео. І я буду малювати її. У нас тут є косметика Ксені, бо ми зараз не вдома. У нас є чай, який вже вистиг. Тут навіть ось так. І виноградка. І виноград, так. Почнемо ми... З брів, напевно. Давай, добре, розкажи. Я розкажу, як це в мене було. А потім ти. Одного разу до мене підійшла моя сестра Вінка і показала мені в Ютубі канал. Каже, о, подивись, там дівчина з Тернополя, немає такі відео. Там я подивилася, мені сподобалось, і я вирішила їй написати, ну, Юліані ВК. Коли ж всі знайомились ВК в ці часи, правда? Я написала, ми щось так почали з нею переписуватися. Потім через місяць десь зустрілися. Проговорили скільки? 3 години десь. Да, десь так. І я зрозуміла, що це моя людина. І ми з нею далі будемо дружити. А переписки наші, якщо почитати, то це просто. Туалетний папір бірюзового кольору. Серйозно, я не розумію, чому, але я їй відправила фотку туалетного паперу. І ніхто навіть не скаже, чому. Просто ні, ну, звісно, можна, але чому? Це, мені здається, було щось таке, типу, хі-хі, дивись, який туалетний папір. Так, а як ми познайомилися з твого боку? З мого боку, це все було набагато коротше, мені здається, бо просто мені написала, ні, додавалась друзі Ксенія, і я зазвичай, ну, типу, ну, не то, що навіть скептично, я скептично не ставлюся, я просто дивлюся, там, хто це, ця людина, бо зараз вже реально дивлюсь, у мене вже 800 друзів, хто є в спільних. І з Ксенією у нас спільних була чи Віка, або хтось був в спільних, я додавала Ксенію. І ми почали переписуватися, потім зустрілись, і я на Ксені вивела... До речі, я спочатку думала, що ти мене не додаєш, що ти мене проігноруєш, не знаю, а що. А всі так мені кажуть, з ким я вже довго спілкуюся. Багато дуже людей мені казали, типу, я думала, ти проігнориш. Я так думаю, я такою злою виглядаю, типу. Пам'ятаю, в тебе була така фотографія, де ти дивишся, по-моєму, ти сиділа під віконником чи що, і ти дивишся кудись туди, ніби як профіль. Вдаль. Я завжди замість праймера для повік, як це називається правильно, я не знаю. То я наношу консилер і тоді вони довше тримають. Лайфхак. У мене дуже багато таких, до речі, лайфхаків. Треба зняти твій відео. Так, типу лайфхаки з макіяжем. Просто я до цього вже має слово лайфхаки, багато переглядів. Так. Ксенія просто майбутній маркетолог. До речі, ми на одному факультеті, типу, на спеціальності однакові. Так. Віки трясуться. Коли на випускному, ну, типу, знаєш, малювали макіяж. Моя цей візажист дуже бісилась. Ну як бісилася? Ну, типу, так не сильно на такому життєвому надовні, що в мене там вона не могла мені під водкою намалювати. А, бо у мене так. О, сьогодні буде мені. Я не знаю, чого це так. Я це не контролюю просто, знаєш. А просто ти закрий і успокойся. От я не знаю, як ти випустив, просто заспокойся, бо ти напружуєш цей. Ти от просто. О, дивись, все. Все, тебе не тряслися тільки що. Що ти з останнього слухала і що тобі сподобалось? Я підсіла на Dua Lipa. Серйозно, я ні разу не чула її пісню? Ні, я чула, але ну, типу, не було такого Dua Lipa. Я зараз більше слухаю Secret. Вони якісь, вони здаються дуже круте. Чай чи кава? Я знаю відповідь. Але ти скажи. Чай. Ну, зараз чай, раніше я би сказала кава. Але я не п'ю ні то, ні інше. Тобто в мене вдома кілограми чаю випиває тільки мій брат і мама, і, ну, в принципі, коротше, всі, але не. Я восени п'ю багато чаю. До речі, я підсадила Юліану на каву. Да. Всіх своїх друзів. З чим для тебе асоціюється осінь? От 5 речей. У мене з гарячою кавою. І чаєм гарячим. У мене з гарячою кавою, чаєм, асоціюється і осінь. Пироги якісь. Так. Да. Пироги. Светри. Запечені яблука.
Ага. В мене це типу от період вже вечір, і от в мене в голові картинка. Вечір, плід, ліхтарики, знаєш, такі типу підвісні. Гітарка. Ну, вечір, плідік, потім ліхтарик. Ліхтарики. Какао. Ну, щось типу в такому роді. Але ти дізналась про Еда Ширена. Яка була, можливо, перша пісня, бо я, наприклад, пам'ятаю, яка була моя перша. Мені здається, Отого, що я так називаю. Вибач. Оце так само було на макіяжі на випускний, серйозно. А давай поговоримо про Інстаграм. Коли ти почала так серйозно займатися? Мені здається, цього всі хочуть почути від нас. Серйозно? Десь в 2015 році, коли ми познайомилися вже з Оксаною. І ми тоді літом, я пам'ятаю, ми щось пробували робити, шукали себе. Потім, мені здається, в один момент ми поняли, що нам потрібно. Взагалі, раніше Оксані був там на Інстаграму, бо ще хтось пам'ятає. Все таки коричневі. Взагалі, з самого початку в мене був такий синюватий. А, тому да, що тоді був найпопулярніший блогер Мартенчик. Серйозно? Ну тоді ж було. А я не пам'ятаю. 2015. Смертельний номер. Щось не так? Ні, все добре. Дуже рідко, якщо малюю стрілки, то дуже рідко. Якось не вертіть. Ні, одна рука не вертіть, вторая хелімет. Стала супермодель по-українськи. Ближче якось. Ближу. Ближу. Все. Ху. Стрілка намалювала без хіхі-хаха. Все. Дай про книг поговорим, да. До речі. Тобі, наприклад, який жанр книг подобається? Я люблю дикти. Детективи? Детективи. Серйозно? Так, да, я обожнюю детективи. Я обожнюю детективи. Я не знала, що ти любиш. Наприклад, цього року, після ЗНО, я відбила собі охоту читати книги. Взагалі. І яку книгу не брала, там, навіть нічого вона дуже цікава, нічого не йшло. І потім я їхала на море. Треба було взяти з собою якусь книгу, бо що там на пляжі робиш? І я пішла в книгарню. І знайшла якийсь детектив, взяла його і зрозуміла, що так, детективи я зможу читати. Це твоє? Так, ну, я люблю детективи, я люблю серіали, там, де є детективи. Алло, да. Слово? Так. Чи попадали ви разом в незручні ситуації? Попадали, але мені здається, ці зручні, незручні ситуації, верніше, завжди були такими от хвилинними, тобто, вона сталася ця ситуація, ми такі, добре, да, ой, як незручно, поговорили там 2 хвилини, і все, і ми це забули, так що зараз згадати це важко. Як думаєте, ваша дружба може обірватися через 3-5 років? Ні. Думаю, що ні. Кліпи. Молодець. Просто кліпну ще раз. Я могла й не добавити Ксеню в друзі, чомусь вона мені могла показати, там підозріла, ну, тобто, я... Ну, дружба якби... – це навіть не те, що там кожен день, знаєш, переписуватися, да. Дзвонитися. Це можна там півроку не спілкуватися, але потім там я до тебе приїду в гості, бо ти до мене і все. Ні, мені здається, не буде таке, що ми півроку не спілкуємося. Ні, ну, ти я так фейстайми зв'язала, так. Дружити – це не обов'язково там бачитись кожен день або да. Переписуватися кожен день. Суть не в тому, щоб там… Можна переписуватися кожен день і бачитися кожен день, але це не буде називатися дружбою. Справжньою дружбою. Якщо в тебе з людиною хоча б 10 спільних спогадів якихось, то це вже твоя людина, мені здається. Ви далі будете продовжувати спілкуватися. Це все, що в тебе є з губно-зубарних штук? Який от в тебе найкращий спогад за це літо? Про спогад, напевно, випускний. Це можна назвати спогадом. Ну, це навіть спогад життя, не конкретно літо, знаєш. Це складне питання, я не можу нічого задати. Може, поїздка в Київ? Ну, немає так, знаєш, конкретно. У мене така я ж кажу, ниточка, ниточка спогадів. Камера розряджається. Як там мій макіяж? Куди би я могла піти? В ньому. Ресторан. Ресторан. Та навіть не випускний, я би. Ну, типу, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, чи вам подобається Юліана в якості візажиста. Можливо, мені варто піти на якийсь курс, а можливо, ні.
контуром губ, в мене явні проблеми, я його перемальовувала 100-500 разів, але результат мені подобається. А вам як? Сподіваюсь, що за це відео ви дізналися про нас багато нового. Можливо, відкрили для себе Ксеню, якщо ви ще її не знали і там не підписувалися на неї в інстаграмі. Всі посилання на Ксеню і на мене я лишу внизу в інфобоксі. Ви зможете зайти і підписатися на нас, якщо ви ще цього не зробили. І да. Мені здається, треба зняти таке відео через рік. Да. Навіть два відео. Та я думаю, ми ще десь зустрінемося за цей рік, мені так здається. Десь зустрінемося, я думаю, десь треба було. Все, дякую, що були з нами, дивилися, як я малюю Ксеню, можливо, вам було цікаво, можливо, ви навіть використаєте цей макіяж для цього. Як завжди, зірки не сядь без темряви, ми вас любимо, і все. Пока. Зняв цей відео. Ну, ми не знаємо. Фотографія ж. Давай, я візьму сон. That was my... That was my...